Привіт, привіт, привіт. Що то в мене якісь зелені очі сьогодні? Чи що то за мара? Вася, дякую за трояндочку. Привіт, Вадим. Не знаю, чесно. Я не знаю. Привіт, привіт. Дякую, Вадім, мені дуже приємно. Справи наче нормально. Та, відновила, відновила права, зробила паспорт. Слава Богу, все відновила. Я з Львівської області. До п'ятої. PM. З ними то з ким? Хай краще світить. А з документами вкрали? Вкрали гаманець, де були всі документи, карточки і тому подібне. Листок. Ні, моє серце тимчасово закрите. Зачинене. Назарку! Дякую. Дякую за коронку. Я хлопці госпіталь. Всього попасики. На зараз так. От останній раз, коли я якраз верталась з госпіталю, то тоді в мене і свиснули. Це просто якісь, я не знаю, вони справжні вже професіонали. Так витягнути. Щоб я навіть не почула клубничка, полуничка. Thank you. Привіт, привіт. Назарко, дякую. Назар Масляник. Дуже знайоме прізвище. Ти звідки? Значить, не треба маршрутка їздити. Можеш, як Шакіра. Як? Та, бачите, я якось так. Вже така замучена. Павлику, дякую. Хотіла викликати таксі. Потім думаю, та ладно, 250 гривень, тут недалеко. Краще я поїду на автобусі, на маршрутці. Хоча в Ужгороді я ніколи не їжджу. Погана сусід. Ага. Все ясно. Все ясно, але я тебе не знаю.